Це Іван Лишик, викладач та перекладач італійської мови, який любить мандрувати. Одну зі своїх подорожей він присвятив своєму прадіду і пішки пройшов з Хмельницького до Риму. Прадід мій, теж Іван, виходить з Львівщини. В 1918 році повернувся після Першої світової війни, воюючи на території Італії, де був поранений, вилікували, комісований. Він повертався з північної Італії пішки на Львівщину додому, пройшовши приблизно 1300 кілометрів. Це мене перше спонукало на похід, а друга причина – я захотів позбутися цієї зони комфорту, яка оточує нас багатьох людей. 2000 кілометрів пройшов мандрівник. Щодня долав 40-45 кілометрів. В дорозі пробув 71 день. З яких 66 було проведено виключно в лісах, в полях, горах. Це і нічліг, і пересування, миючись десь в річці, десь в ставку. І, можливо, це мене навчило те, ще більше цінувати те, що я маю. Нічліг був в наметі. Готування їжі – в звичайному військовому котелку. Вітання з Республіки Австрія. Viele Grüße aus Österreich. Не маючи спеціальної військової та спортивної підготовки, Іван готувався до подорожі протягом 2 місяців. Пішки до Риму пройшов 6 країнами – Польщею, Словаччиною, Австрією, Угорщиною, Словенією та Італією. Пересувався, керуючись компасом, а також вирваними сторінками з атласу автомобільних доріг Європи. За плечима ніс 40-кілограмовий рюкзак. Родичі, друзі, Іван, ти ненормальний. На що я відповім, нехай буде так. В чомусь я згідний. Я готовий йти далі. Взагалі я прожив в Італії 12 років, з яких 10 років було присвячено навчанню. Тобто співпали дані. Прадід Іван, я теж Іван. Він потрапив в Італію за часів війни, я потрапив в Італію за часів навчання. Він пройшов пішки, чому б мені не пройти пішки теж і бути гідним нащадком мого предка? Бо хто себе спитає, ти гідний нащадок твого предка? Я можу сказати так, про себе. А ти? Щодо наступних мандрів, Іван запланував подорож по воді на надувному човні. Хоче пройти весь Дністер аж до місця, де річка впадає в Чорне море. Але це відбудеться, якщо... Якщо мені це дозволить моє птаство, мої істоти, маю трохи живності, яких я називаю істоти. Вранці виходячи, йдучи до них, я їх годую і кажу «істоти мої». І посміхаюся, і душа радіє.